4 роки тюрми отримав цього тижня Пол Манафорт, колишній керівник передвиборчого штабу Дональда Трампа, за ухиляння від сплати податків. Утім, це ще не кінець. Наступного тижня суд у Вашингтоні оголосить вирок у іншій справі проти екс-радника Януковича. А от чи опиняться на лаві підсудних Боширов і Петров, або, точніше, Чепіга і Мішкін, російські офіцери ГРУ, які отруїли колишнього шпигуна Сергія Скрипаля у Солсбері рівно рік тому. Усі останні новини про цю гучну справу у матеріалі Веніаміна Трубачова. Отруєння у Солсбері. Де зараз родина Скрипалів? Мені до сих пор складно смиритися з мислю, що на нас було звершено подобне нападіння. І куди зникла гейпарочка агентів ГРУ? Друзі нам давно вже советували посетити цей прекрасний город. Рік розслідуванню. Хто стоїть за хімічною атакою? Хто конкретно винен в цьому? Це ГРУ, це ФСБ, це Путін особисто. Та як росіяни вигадали настільну гру та написали п'єсу про Солсбері? Вони дійсно Петров і Баширов, які люблять друг друга. Урядовий кортеж швидко в'їжджає у центр міста. Тереза Мей особисто приїхала у Солсбері, щоб прогулятись вуличками міста. Вона вітається з містянами і заходить у крамничку. Люди, котрі живуть у Солсбері, мають величезний дух і рішучість. Це був важкий рік для них після безглуздого нападу з використанням хімічної зброї на наших вулицях. Про містечко Солсбері неподалік Лондона в один момент дізналися у всьому світі. А ця слава зі знаком мінус злякала і без того невелику кількість туристів, які сюди приїздили. Це був дуже важкий рік для бізнесу. Потік туристів зменшився мінімум на 10%. Рівно рік тому, 4 березня, у Солсбері був отруєний колишній полковник ГРУ Росії Сергій Скрипаль та його донька. За даними слідства, отруйну речовину «Новачок» нанесли на двері будинку, де вони мешкали. Сім'ю Скрипалів швидко доставили у місцеву лікарню і ввели антидот. Їм пощастило, адже зовсім поруч знаходиться військова лабораторія «Портендаун», і там були необхідні препарати. Де зараз знаходиться Сергій Скрипаль, невідомо, а його донька Юлія тільки одного разу записала відеозвернення. Очнувшись після 20-дневної коми, я узнала, що ми оба були отравлені. Шокирує сам факт використання нервно-паралітичного вещества в даній ситуації. Флакон з отрутою, який нападники використали для замаху на Скрипалів, вони викинули у місцевому парку. Його випадково знайшла місцева жителька Дон Стерджес. Вона загинула. Її син цього тижня на річницю смерті матері написав відкритий лист Путіну, де вимагає від Росії, щоб підозрювані в отруєнні були видані та допитані. Але Путін свої позиції «нас там нет» за рік не змінив. Ми, звісно, подивилися, що це за люди. Ми знаємо, хто вони такі вже, ми їх знайшли. Ну, сподіваюся, що вони самі з'являться і самі собі розкажуть. Це буде краще для всіх. Нічого там особливого і кримінального немає. Вони громадянські? Громадянські, звісно. І це попри залізні аргументи і докази слідства. Та й сама солодка парочка спалилась під час кумедного інтерв'ю пропагандистському каналу Russia Today, яке розібрали на цитати та меми. Друзі нам давно вже советували посетити цей прекрасний город. Солсбері? Так. Да. Прекрасний город? Так. Да. Он туристический город. Там есть знаменитый собор, Солсберійський собор. Парочка заявляла, що вони бізнесмени і натякала на романтичні стосунки, а про сім'ю Скрипалів нічого не знали. За то время, що ви були в Солсбері, ви підходили до дому Скрипалів? Ну, може бути, ми к нему і підходили. А ви знаєте, де дом? Якщо ми знали, де він знаходиться. Я не знаю, ми знали, де він знаходиться. Рік тому ми провели власне розслідування, пройшлись слідами отруйників і визначили, що навіть випадково потрапити до будинку Скрипалів практично нереально, якщо ти звичайний турист. Вони 100% йшли по цій вулиці і проходили повз ось цей вказівник, де чітко написано, що центр міста і знаменитий собор знаходяться ось у тому напрямку. Але вони повернули ліворуч, де немає жодного історичного місця. Баширов і Петров зникли, а потім виявили, що це вигадані імена. Насправді вони не закохані геї, а офіцери ГРУ Росії. Анатолій Чепіга та військовий лікар Олександр Мішкін. Невідомо, чи живі вони досі. А якщо так, то де їх ховають? Відома міжнародна група «Белінгкет» у своєму розслідуванні виявила і третього ГРУшника, який приїздив у той же час у Лондон. Під прізвищем туриста Сергія Федотова ховався офіцер російської розвідки Денис Сергєєв.
Великобританія офіційно звинуватила Росію у застосуванні хімічної зброї, ввела санкції та вислала дипломатів. У відповідь Кремль теж вислав британських дипломатів з Москви. Висилка дипломатів – це, звісно, був сильний крок, оскільки там вони зуміли заручитися підтримкою європейських країн, тобто там ж була висилка з усього європейського континенту. Але, по-перше, частину дипломатів вже повернули, а по-друге, далі цього не пішло. В Росії тему отруєння Скрипалів намагаються переводити в тролінг і жарти. Мовляв, це все операція британських спецслужб під назвою «Дохлий кот». Russia Today, наприклад, на Новий рік відправила своїм підписникам та експертам подарунок – шоколадний варіант Солсберецького собору. Місяць тому на соборі хтось вивісив російський прапор, а на річницю отруєння до Солсбері завітала скандально відома пропагандистка Скабєєва і знялася на тлі знаменитого шпилю. Щоправда, краще б вона цього не робила, оскільки наразилася на шквал коментарів у соцмережах. З вкусом у неї біда, однозначно. Можно покинуть город Волжск в Волгоградской области і з пафосом гулять по Лондону, но это не значит, что город Волжск покинул тебя. Росіяни ж відверто глузують з нефартових російських агентів. Відомий сценарист, письменник та опозиціонер Віктор Шендерович навіть написав п'єсу, яку обіцяє стати бестселером – «Побачити Солсбері». Головні герої – пара закоханих чоловіків – нишком від своїх сімей приїжджають в маленьке британське містечко заради шпилю. Вони дійсно Петров і Баширов, які люблять друг друга. Відоме британське агентство анонсувало прем'єру вистави англійською та російською мовами на 30 та 31 березня. Утім, Віктор Шендерович в ефірі радіостанції «Ехо Москви» вже зачитав фрагменти. Друг громко на весь вагон. Дайте ми убійці. Улыбається, машет кому-то рукою. Главное, щоб ніхто з них не догадався, що ми з тобою всього лише два нещасних гомосек. Ще раніше у продажі з'явилась настільна гра «Наші у Солсбері», де треба якомога швидше пройти фішками з Москви до Солсбері. Одною із ідей даної гри був призив к нашим западним сусідам о том, що давайте переходити до діалогу. Давайте сокращать ту пропасть, которая возникает между нами. Проте прірва між країнами лише збільшується. Британська преса пише, що чергове загострення на дипломатичному фронті може статись будь-якої миті. Це не холодна війна. Це скорее таке болото. Це скорее трясина, із якої обі країни не можуть вилізти. Російський журналіст Дмитро Сошин працює у Лондоні і каже, що справа Скрипалів стала занадто політизованою, а це шкодить розслідуванню. Большое внешньополітичне протистояння. Вещь, которая сильно оттолкнула нас, многие говорят, на десятилетия. Тим часом Солсбері повертається до звичного ритму життя. Лише зараз поліція оголосила місто безпечним. 13 тисяч годин тривало очищення міста фахівцями з хім, біо та радіоактивного захисту. Навіть сміття не можна було піднімати на вулицях та площах. Жителі сподіваються, що туристи повернуться і Солсбері знову буде асоціюватись не з отруєнням хімічною зброєю, а з величним готичним собором, який дійсно вражає. Веніамін Трубачов, «Факти тижня».